мій ПТСР мене повів в армію. Для мене прийшло розуміння саме того, що я хочу бути снайпером. Я захотіла стати такою, щоб з того боку боялися. Саме важче для жінки на війні – розлука з дітьми. Молодша моя донька, мама почала казати. Але почала казати на тітю Наташу, бо вона теж рижа. Українські жінки, вони неймовірні. Пані Юля, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Ви зараз, скажімо так, супер-бізнес-вумен, ви мама, ви господиня, але маєте також за плечима і військовий досвід. Ви пішли служити, захищати Україну у 2015 році. На той момент, чи підтримали рідні ваше рішення і чому вирішили для себе так? Не військовий, але волонтерський досвід почався в 2014 році. І як дуже багато хто потім це довів від волонтерства до військового досвіду в один крок, тому що дуже важко для волонтерів, особливо тоді, коли ще не починалась повномасштабна війна, було жити на два світи. Тому що ти, коли їдеш туди, ти біля своїх, ти намагаєшся допомогти, ти за них переживаєш, ти вертаєшся в мирне місто, де ніхто не помічає, не хоче навіть чути про війну і не вірить в те, що там десь щось людей вбивають, щось там палає, щось бомблять. Це дуже психологічно важко, і ти вже в якийсь момент ламаєшся і розумієш, що, можливо, все ж таки навіть легше буде на війні тобі, ніж далі продовжувати жити в тому світі, де війни нема. Мій ПТСР мене повів в армію. Я для себе обрала таку спеціальність, яка, я вважала, буде більш ефективною. Для мене прийшло розуміння саме того, що я хочу бути снайпером. Чому якраз наш запорізький батальйон був 37-й запорізький батальйон тоді під Широкіно, це за Маріуполем. Задача була відігнати їх подалі від міста, щоб гради вже не могли достати. Якраз комбат почав розповідати комусь, я почула про те, що нібито приїхали російські снайпери, жінки. І я бачила, як їх це, наших хлопців це стурбувало, м'яко кажучи. Тобто я зрозуміла, що це щось таке, чого не те, щоб там бояться і недолюблюють. І я захотіла стати такою, щоб з того боку боялися, щоб у нас були жінки-снайпери. Більшість моїх завдань – це було прикриття груп розвідки, яка працювала в сірій зоні. Не секрет, що у нас з 2015 року були всі ці перемир'я, і як такові штурмові якісь дії відвоювати свою ж землю ми не могли. Тобто ми тримали кордони ці, так, всі ці роки, кожну день і ніч, кожну годину, кожну хвилину продивлялася вся ця територія тепловізорами, ночниками, біноклями. Десь от вся ця лінія по карті була урита нашими окопами, і де жили солдати, які ні на хвилин не переставали чергувати, щоб цього не сталося, щоб хоч десь вони не пролізли. Я тримала в прицілі ворогів, але я не стріляла, тому що між мною і ними були наші хлопці. Ви зазначили, що наші захисники були трохи збентежені, так, коли почули, що з боку ворога були жінки-снайперки. Чому збентежені? Що саме бентежило? Скажімо так, жінок снайперів не люблять, вороги дуже. Чому вони завжди і дуже жорстокі, чому нам не можна потрапляти в жодним чином в полон. Тому це саме жінок, до жінок таке ставлення? Взагалі, то снайперів взагалі не люблять. Якщо виявляють місце, де працює снайпер, то туди летить як
кажуть, все. Тобто, якщо там десь на позиціях буде танк, то він обов'язково, вони не пожалкують навіть останнього снаряду. А жінки мають такі особливості, як непередбачуваність. У нас мозок працює трошки по-іншому, тому навіть коли там хлопці якісь там операції планували, були такі ситуації, там розвідка, ну, моє завдання, звісно, прикрите, але я сиджу, дивлюсь, як вони готуються, як вони планують. І там колись там завдання дуже таке ризиковане, все, вони все спланували, все продумали. Підходжу, кажу, хлопці, а давайте тепер зробимо все навпаки. От все, як ви придумали, тільки навпаки. Це як? То що, здуріла, кажу, ну давайте. Вони мають, розумієте, з того боку такі ж самі, як і ви. Вони вас прорахують. А якщо зробимо все навпаки, то вони не в жодному разі не здогадаються. На війні головне обдурити. Ну, це так і є, тому що навіть якщо в тебе є переважаючі сили, багато навіть техніки і так далі, виграє той, хто добре спланує і плани кого не знає ворог і не зможе зрозуміти, що саме він хоче. Власне, ваш шлях від волонтерки до військової, військової снайперки, як відреагували рідні? Ну, рідні не знали, що саме снайпер. Звісно, я сказала, що я буду в штабі, не знала, що я піду в 37-й батальйон. Було важко з дітьми, тобто вони були зовсім невеликі. У мене тоді було двоє дітей, донька і син. Сину було 7 років, доньки 9. А я їх залишила на матір. І, ну, чоловік в мене теж воював. Тобто, ні батька, ні матері всі ці роки не було дітей. Це важка історія. Саме важче для жінки на війні – розлука з дітьми. Коли я народила своїх півчат, тобто двійню, яким зараз от 17 березня виповниться 3 роки, теж сама ситуація. Тобто батько, я повернулася додому, а батько залишився на фронті. І він зміг вирватися тільки на роддом, в пологовий вже. І побути з нами там 10 днів, ще нам якось повезло, як я кажу. І потім оці всі роки, вже на Дімбель я його дочекалася у вересні, перед повномасштабним. І декілька місяців оце ми були дійсно сім'єю, були разом. З 2015 по 2019 ви служили. Як вам от вдавалося, ви зазначаєте, що важко дійсно, коли чоловіки, а ви ж була і мама тоді, як от вдавалося вам поєднувати, що ви мама дітей не бачите, що несете службу і, власне, як діти реагували? Саме важке для жінки, для матері – це коли щось з дитиною сталося. А ти тут, ну, далеко за сотні кілометрів, і ти не можеш бути поруч. Тобто дитина захворіла, а ти не можеш. Тобто в тебе, ти свою відпустку вже використала, все. І ти не маєш права поїхати до дитини. Яка, наприклад, ну, в мене син зламав спину. Це там 3 хребта, компресійний перелом. І він лежачий. І я мене поруч нема. Та навіть просто приїхати, владнати все з лікарями і просто потримати його за руку хоча б декілька днів. Оце саме важке. Тому чи мені, я знала, що в мене там донька впала, втратила свідомість, і ніхто не знає, що з нею. І ми якраз на війні, ми якраз в окопі. Заборона взагалі кудись там відпустки відпускати, навіть того, у кого залишилась та відпустка. І я прийшла тоді в бліндаж до цього командира роти. Кажу, я їду додому, віддаю йому автомат. Він каже, ні. Кажу, ти не поняв, я їду додому. У мене дитина впала, і я не знаю, що з нею. І в нього теж дитина. І він розуміє, що не можна. Він розуміє, що, ну, погони, втрати і так далі. Але він розуміє, що, по-перше, він мене не зупинить, по-друге, він теж може бути в такій же самій ситуації. Я думаю, що кожен... І він каже, так, їдь.
звісно, ну, спекулювати цим, ні, ну, що я там жінка, у мене діти, я там 10 разів буду в день їздити додому. Ні, але коли дійсно це серйозно, то тебе всі зрозуміють, і тому що це, ну, ти не будеш бойовою одиницею, ти не зможеш там знайти собі місця на тій війні, ти наробиш якихось там глупостей. Українські жінки, вони неймовірні усі. Вони довели це волонтерством своїм шаленим, довели це самовідданістю, довели це в окупації, навіть ці бабусі, так, які не боялися. Довели це і на війні, коли почалась повномасштабна, ми з чоловіком знову просто зібрали речі, які знайшли, і поїхали туди, де дають зброю, щоб відразу попасти туди, ну, кудись, де можна їх зупиняти. Тому теж знову вже чотирьох полишили дітей на бабусю, але вона вже дуже старенька у нас. Але думати часу не було. У нас це, я ж кажу, як інстинкт. Чесно кажучи, я не думала, що ми повернемось. Тоді ніхто не знав, чим це закінчиться. Якщо буде хтось казати, що вони знали з перших днів, що ми там переможемо чи зупинимо. Ні. Ми багато хто особливо був, коли ті, хто на війні, ми йшли, ми дуже добре розуміли, що, скоріш за все, загинемо, але ну, хоч щось спробуємо, хоч якось їх затримаємо. Звісно, ми не зможемо їх зупинити, скоріш за все, але хоча б якось затримаємо і завадимо їм. Тому це не казали там вслух, але це всі мали на увазі. Бо нам не працювала авіація ці роки, бо нам не працювала така кількість артилерії, не прилітали ракети в будь-яку точку, так, і трошки було по-іншому, м'яко кажучи. Багато хто з нас навчав цивільних прямо там. Ми вийшли тоді, нас вивезли в перший день на блокпости перед Васильівкою, ми чекали ту колону. І росіян з РПГ. Коли розпочалася повномасштабна війна у 2022-му, ви все-таки обрали залишатися мамою, дружиною, домогосподаркою, бізнесвумен, так? Ні. Перший місяць я була під Васильівкою. Ми поїхали з чоловіком, і місяць ми були там. Похворіли, кашляла, мій кашель вже заважав хлопцям спати, а ми ж в одній хаті, там 15 чоловік. Я вже ховалася там півночі, ходила там такий на вулицю кашлять, щоб хлопців не побудити, але я аж задихалася. І вже коли нас знімали туди, ну, вже сказали все, нас міняють, приїжджають інші, а ми там збираємося. І ми поїхали, я от по дорозі, мене чоловік мовив, каже, ну зайдь в госпіталь, хай тобі просто хоча б флюорографію зроблять, щоб вже, ну, не запалення легенів, ти ж знаєш. Повели мене, зробили флюорографію, нема в мене запалення, саме головне, в мене дуже там гострий бронхіт, от аж то вже, ну, я ж кажу, задихаюсь. І поклали мене. Ми поклали, просиділи годинку в палаті, от пішла проситися, кажу, відпустіть, пожалуйста, у мене там хлопці, я не можу, ви мені дайте уколи, я сама вмію колоти, я все сама вмію, я все одно втечу, ну, ви розумієте, в мене он, телефон сідає, зарядка в машині, я зараз вийду, сіла і поїхала до своїх, я ж не кудись, я до хлопців. Це от березень місяць, це 20 числа березня були, я сіла і щаслива, дзвоню чоловіку, кажу, так, кажи, де ви, я вас дожену зараз. Він каже, підожди, давай ти зараз заїдеш додому, а я під'їду пізніше, і ми побалакаємо. Я ж приїхала, поки ці таблетки, там чаю випила, перевдягнулася, він приїжджає, каже, ну, давай так. Нас зараз вивели взагалі, тобто там в сторону Дніпропетровської області. Не знаємо, що далі буде. Ти розумієш, ну, тобі треба полежати в теплому. Кажу, ну, добре. А дітей вже не було вдома. Біля наш, ну, так вийшло, що на третій день війни в нас вже збили гвинтокрил, і там шматки десь там впали поруч, був вибух, діти злякалися, а ми вже були
там під Васильівкою. І діти злякалися, я ж не могла вже своїх полишити, і волонтери їх відвезли на Західну Україну. Тобто я приїхала додому, купа іграшок, але нікого вдома нема. І ну, я полікувалася, через пару днів приїхав чоловік, і ми дуже серйозно з ним балакали, трошки лаялися і так далі. Він каже, ну ти розумієш, що ну, зараз діти зовсім у чужих людей. Кому наші діти будуть потрібні, якщо ми вдвох від однієї міни зараз загинемо? Четверо дітей, четверо. Давай так, я буду на війні, а ти вдома. І тоді так, я ото ще не долікувалася, але пригнула машину, поїхала на Західну, але не змогла там сидіти. Почала збирати кошти, якраз хлопці вивели вже на Донецьку область. Ми в Запоріжжі тут дівчата, хлопці, там діаспора з Канади, збирали кошти. Поїхали перший раз в Польщу, забрали дві автівки. Теж я знову полишила дітей і знайшла хлопців, теж волонтерів. Вони мені допомогли привезти сюди до Запоріжжя. Ми передали хлопцям автівки. Якщо не можу з хлопцями бути там, то я можу їм допомагати. Тим, що ви сказали, там я бізнес-вумен, так. Ми тільки почали, у нас була мрія з чоловіком бути якось разом і мати таку роботу, щоб все одно бути разом. І це фермерство, це як вихід бути разом із дітьми завжди. І ми взяли в кредит цю ферму, і виплачували цей кредит. Я завжди шуткувала, що ну, я не багата людина, в мене нічого немає, я такий, всі волонтери, роздай біда взагалі-то. Почалась повномасштабка, а я навіть форму собі не залишила, я роздала її ще тоді, коли пішла, і, тому що там дівчині потрібно, мені на що вона вдома лежати. Я тоді поїхала в чорній куртці, в пуховіку, в лижних штанях, але тепло. Ну, яка різниця, в чому там ті танки зустрічати? В супер там МТАКі якомусь. І він згодився там дівчатам, які там воювали, залишились замість мене ці роки. Тобто, і якось так волонтерство, воно не лікується. У мене буває ситуація, коли там я знаю, що десь важко на фронті, мене, як ми кажемо, криє, що я не там, я не починаю там дзвонити чоловіку, що я там приїду. Але ми зараз стикнулися з такою ситуацією, що я ще в такій западні. Тобто я розумію, що я йому в деяких ситуаціях заважала б. Ну і я обіцяла. Я обіцяла, це тримає мене, і дійсно мені нема на кого полишити дітей. Тобто я спробувала, полишила їх на чужих людей. Я дуже вдячна тим волонтерам, які відвезли, які мені дзвонили, казали, не переживай, ми будемо, якщо, не дай Бог, що станеться, ми будемо їм краще, ніж рідні батьки, любі, вони будуть самі, в них все буде, ми все для них зробимо. Але я ніколи не забуду 17 березня минулого року, коли якраз їм 2 роки, і там, де вони живуть, люди їм зробили свято. Тобто торта купили, там стіл накрили, все, і знімають мені відео. І мені старша донька каже, мам, а в нас Зоряна, молодша моя донька, мама почала казати. Але почала казати на тітю Наташу, бо вона теж рижа. От, і я, мене це так оце порізало слух, що моя дитина нарешті перший раз сказала мама і каже мама тепер, але зовсім чужі людині. Це я, ну, жінки зрозуміють, про що я кажу, це дуже важко, а я десь там ще не загинула, тобто було такий адреналін, ми реально думали, що всі загинемо, але і десь щось воно десь в серці воно розірвало. Цими словами. Але я вдячна, люди в нас неймовірні. Дуже багато дзвонили, хотіли допомогти якось дітям і так далі. Але я займалася, знаєте, війною і думала б тільки про те. А, на жаль,
Я ж кажу, в перші дні війни повномасштабної в нас спрацьовують інстинкти. Ми маємо захистити, і захист нас виглядає у військових не так, як у цивільних. Вже згадали, що птахоферма – це частина вашого життя, спільного життя з чоловіком, з дітьми, тобто ваша мрія. Що зараз нею? Зараз я нею займаюся, допомагає мені син старший, допомагають там трохи місцеві, там, де вона знаходиться, вона в селі, там двоє дівчат, до речі, у одної чоловік на війні, у другої син на війні. Вони допомагають. І спочатку повномасштабного я її полишила. Полишила і тій людині, якої купляла цю ферму, я позвонила і сказала, що ну, я їду на війну, в мене там можливість тільки подзвонити, там стільки-то курей, стільки-то там курчат, займайся. Ні, ну, значить, вони всі здохнуть і все. Я... Для мене це важливіше, це треба щось робити, я все полишаю. І він поїхав, він займався десь півроку. Я вже поїхала до дітей, займалася автівками, повернула дітей додому, а він займався. Потім, я ж кажу, ми потроху, знову з сином, тобто він вже своїх прибрав, ми вже своїх туди завезли і зараз займаємося самі. От, тому продовжується, але зараз, я ж кажу, зараз там треба то доробити, те то доробити, зараз клітки треба встановити, ну, багато, звичайно, чоловічої роботи. У мене старший син став вже великим мужнім чоловіком, свої 16 років, він вміє, у мене все, і коз доїть, і курчат, і індиків, гусей, патрять, ну, як сільський хлопець. Тобто, колись ми жили в квартирі, а зараз у нас маленький такий будиночок, але в мене дитина, він дуже відповідально відноситься до того, що чоловік, ну, Артура зараз поруч немає, і що він за старшого, він за чоловіка, і він дуже-дуже-дуже старається. Мріє про військову кар'єру. А, ну, за прикладом тата і мами. Так. І навчається в військовому ліцеї нашому захисник. Він дуже хотів в нього вступити. Ну, взагалі в мене він з 14-го року в штабі самооборони. Ми його називали сином полка, тому що він на всіх мітингах з тим прапорцем, там, зустріч військових, коли ще волонтером була, він допомагав, зустрічав. Там, 37-й, коли повертався взимку, там, з караваєм йшов. Такий гордий, що він зустрічає воїнів. Я пам'ятаю, ми ще я ще вигадала іграшки дарувати хлопцям, які ну, перед обладміністрацією, щоб ми не просто там якісь там флажочки їм вручали, там, чи цукерки, а ще дитячі іграшки. Ну, це приємно, я думаю. І я всю ніч мовляла дітей, що треба іграшки віддати. Назбирали повний мішок, ну таких маленьких. І потім то роздавали, і вони такі довольні. Потім розглядали ці фотографії, і такі раді, що вони щось приємне зробили для солдатів. Тобто, ну, він виріс в мене патріотом. Донька старша, вона мені допомагає, вона з малими, вона... Правда каже, що я ніколи не захочу своїх дітей, я вже нанянчилася, я кажу, ну давай трошки почекаємо, я думаю, що все буде добре. Тобто, вона вчиться на фармацевта, вона зараз більше в мене в ліках розбирається, ніж я, тобто там, їй дуже це подобається, така щаслива родина, тільки б не було війни. Але вона є і нам треба це все пережити. Пані Юлія, я вам дуже дякую за розмову. Дякую і віримо в Збройні Сили України. Та я завжди кажу, моя віра в ЗСУ – це те, що я знову заклала в інкубатор яйця. І буду чекати і знову вирощувати маленьких курчаток. Це моя віра в ЗСУ на практиці. Ну, так, вона буде обов'язково. 100%. Так.